Від YouTube. З вами Агроукраїна Дніпро. Хочу показати, що у нас є по наявності колонка КПП на трактор UMZ в зборі. Ціну, як завжди, у кінці. Дивимося, вона йде в зборі 2 стакани, ричак, 2 чухольчика пильники, П-образна планка, пружинка фіксатор і накінечник на рукоятку. На жаль, тут єдине, що немає усього шилдіка, так з цими передачами. Це Дніпро виробництва, заводська, тобто вона йде, стакани йдуть литі, ось ці, ось так вона виглядає. Окремо продаються пильники, планка є окремо, фіксатор, пружинка, треба уточнити, не пам'ятаю, ричак і ось цей накінечник також є окремо. Єдине, що бувають, питають, стакани чи є окремо, їх окремо вони не продаються. Ось іще є колонка така ж сама, але в розборі, тобто йде 2 стакани і тільки ричак. Тобто пильники, планка, пружинка, фіксатор, усього немає. По ціні ось ця така зібрана повністю, вона коштує 2700 гривень. Кому потрібно, звертаємося, замовляємо, також підписуємося до Viber спільноти. Там я буду скидати вам наші запчастинки, актуальні ціни. Я думаю, вам це буде цікаво. Дякую за перегляд. Мирного нам неба. Пока, друзі.